Новий удар по Трампу. Демократи, які отримали після виборів більшість у нижній палаті американського конгресу, готують перше розслідування проти президента. Що саме хочуть з'ясувати і чим це може загрожувати першій особі? Розбирався Дмитро Анапченко. Експерти заявляли у кожному телеефірі, варто противникам Трампа перемогти на цих виборах, як вони паралізують роботу адміністрації нескінченними розслідуваннями. Був шанс, що це перебільшення, але виявилося, все так і є. Як з'ясував зі своїх джерел серед демократів телеканал ABC, хоч новообрані конгресмени і отримують повноваження тільки січня, вони вже зараз запасаються компроматом для старту масштабного розслідування проти президента. За даними ABC, в комітеті з нагляду Палати представників Конгресу збирають дані щодо особистої участі президента у виплатах своїм колишнім коханкам. Перші запити надіслали ще місяць тому, втім тоді справа не зрушила з мертвої точки. Всім було зрозуміло, конгресмени-республіканці заблокують будь-яке голосування. Але в нових умовах у противників Трампа і власних голосів вистачить. Що саме вони мають намір розслідувати, теж зрозуміло. За даними Wall Street Journal, слідчі володіють доказами, що Трамп особисто дав команду заплатити за мовчання жінками, з якими крутив романи. Порноактрисі Стефані Кліфорд та колишні моделі Playboy Карен МакДугал. Було це в ході президентської гонки, тому може трактуватися як порушення виборчого законодавства. Але сам Трамп запевняє, нічого не знав, мовляв, платив його юрист за рахунок власних коштів і за особистою ініціативою. Парламентських слухань тепер буде безліч. І чому президент міністра юстиції у відставку відправив, і щодо податкових декларацій Трампа за всі роки, і щодо того, чи перешкоджав Білий Дім розслідуванню спецпрокурора Мюллера, будь-яке важливе рішення, прийняте за останні два роки, візьмуть під контроль, поставлять під сумнів і організують гучні парламентські слухання із телевізійною трансляцією. А чиновники просто не зможуть не прийти, їх повістками викликатимуть. Відновити хочуть і російську справу. Комітет із розвідки своє розслідування вже завершив, виніс вердикт, що доказів змови немає, але тепер у демократів вистачить голосів, аби переглянути ці висновки. І все це стартує вже всередині січня, коли після свят новообрані конгресмени увійдуть до своїх кабінетів. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».